ти чого руками їсиш? Де твоя вілка? Держи ото. Алло. Стёпа, привіт. Як я спів коротко? Та уїжджаю. Нас забирають. Поїду. Та думаю, в сараї сховатися чи що. Да. Ну добре. Пока. Ну, нічого. Все було добре. Сережа, Чемал, Саня, алло, это Поляшовы? А дайте Лёшу, пожалуйста. Алло, Лёша. Ага, понял мы. Ладно. Ладно, бри. Синку, сколько ты берешь, если ты с собаками же гоняешься? Та тут то не собака, то целый зверь. Ты видел, он порвал типа тычок, мы как ничего. Диви, диви, разламлю. Ничего, зараз мы въедем уже, не будешь эту собаку бачити. Ото, да, жал. Я такого сидел, такого подумал. Как поедем в Америку, треба ж буде дівку якусь знайти. То так, я думал про то. Ну і що ти думав? То я дивився отако, отакі журнали, там такі файні дівчата, да. То. Ну то файні дівчата. Нам фотографії. Треба таку, нам треба таку гарну, щоб була з церкви була таково, щоб вміла гарно. Отако густенькі, такі юбки отак, да? Ти за це не переживаєш. Що я кажу? В Америці всі дівки гарні, я таке чув. Я чув такі гарні, у таких коротких юбочках. Але, да. Але слухай, треба, щоб і хлопці були такі кріпкі. Такі як я, так? Да? Ну, такі як ти. Тобі ще треба позаниматися. Я такі Микула. Отако, я ж тобі кажу, що там в Америці дівки будуть такі гарні, файні такі. І вони на тебе просто так дивитися не будуть. Тобі треба підкачатися трішки, щоб ти так нагарніше виглядив. Я тобі сьогодні потренірую такого. Підкачаємо, боксом позанімаємося. І вже можна буде їхати в Америку і таку гарну дівчинку тобі знайти. Все, пошли, я тебе зараз потренірую. Дивись, то є груша. Ми зараз будемо тільки боксом займатися. Перше, що робиш, займаєш позицію. Такого. Такого. Щоб у тебе була така файна, кріпка стойка отакого була. І все, пішов. Отак, лівий. Правой, левой, правой. И вот такого б'єшки назад отходишь, чтобы б'єшки назад. Раз, два. Ну давай, пробуй. Вот такого файну стойку зроби. Ліва. Потім право такого. Ліва. Потім право такого. Ліва. Чого ти скачеш? Прямо стой. Да сильніше, чого ти лупиш таку курочку? Сильніше ліпі. Отако. То руки отаку. Вже боля. Що вже зробив? Чого ти такого шатаєшся, як вітер? Здесь у тебе повинна бути стойка така гарна. Отакого. Стой на місці, ти не дергайся. Тобі нічого не мазду. Пошли, будемо все, хватить. Будемо працювати над твоїми ногами. Отакого, дивись, треба підкачати ноги такі, щоб вони як були, бачиш, отакого, як твій тата. То треба робити такого, дивись, присідаємо. Руки, раз, два, поїхали. Раз, два, да гарніше присідай, до самого низу такого, раз і два. Раз і два. Ото я бачу, то я груша. Зараз ми будемо практикувати, щоб тятка була... Така швидша реакція була. В Америці кажуть, що все таке швидке, треба все двігатися такого дуже швидко. І зараз це будемо тренуватися так, щоб тобі була реакція. Береш такого. Такого. Раз. Отакого. Потім береш такого. Два. Отакого. Потім і. Воло. Слухай, Сереж, ти що робити? Знаю. Ті сусіди такі злі. У них ще така собака. Нічого страшного. Нашого давай... тузика. Слухай, того. Давай такого потрошки, потрошки Била. Такого заліземо туди. Давай, почни. Давай, я тебе того. Ти мене. Садиш такого.
слухай, я упаковую стану. Ти попідеш на мене трішки. Паху. Ви полігайте! Ай, що? Тобі добре було, Сережа! Сережа! Так, о! Все, давай, лупи ее, лупи ее. Вот так вот, давай, давай. Давай, вот так, ревнейше, ревнейше, вот так, ревнейше, давай, вот так вот. Пойдем, Володя! О, вот то мой хлопец, все. Готов же для девок. Добре, молодец. Грудь, моряка. Пошли.